помішати. Віктор Ющенко. І Катерина Ющенко. Учасники четвертого Всесвітнього фестивалю Бойківського вітають сердечно високоповажних гостей на цій благословенній українській землі. А вітання дозвольте мені від вашого імені теж подати від великого навчителя української нації, сина бойківської землі Івана Франка. Святом вас, браття милі! Новим щасті, новій силі радісно вітаю вас! І бажаю, щоб здоров'ю, милі, справді любов'ю відтепер йшов вам час! І бажаю, щоб трудяще, те життя вам якнайкраще, без біди минало всім! Щоб думками ви міцніли, багатіли, не бідніли! Щоб веселий був ваш дім. І бажаю, щоб ми згідно, сміло, свідомо, свавідно йшли до спільної мети, в своїй хаті, жити по-своєму, не коритися нікому, лад найкращий завести.